переповнена зала. За круглим столом керівництво Дніпропетровської обласної військової адміністрації, представники міських та регіональних федерацій спорту. Будуть обговорюватися два питання. Перше питання – це проведення змагань при Дніпропетровській області. І друге питання – це упорядочення відношень між федераціями та місцевою владою. Безпека та співпраця – це основні напрямки у розвитку спорту, підкреслює Михайло Кошляк. Із ним погоджується і президент Федерації дзюдо у Дніпропетровській області Григорій Король. Впевнений, потрібно подбати, зокрема, про наявність укриттів і медиків під час змагань. Про фізичну культуру і спорт зараз якраз є сенс розмовляти, тому що особливий період, особливі умови, в яких ми зараз живемо. І для цього потрібні спеціальні підходи. Не лише це, важлива також і співпраця федерації з місцевою владою, запевняє голова асоціації футболу в Дніпропетровській області Віктор Андрюхів. Вже відбувся потужний сигнал від очільника Національного олімпійського комітету нашого регіону про те, що спорт має не тільки розвиватися, а й згуртовуватися. Змагання мають відбуватися централізовано, організовано. Дніпропетровщина – лідер із спортивних досягнень. У регіоні понад 150 видів спорту, з них 40 олімпійських. В обласній військовій адміністрації впевнені, така зустріч тільки сприяє їхньому розвитку. Наша зустріч ініційована обласною відділенням нашого Національного олімпійського комітету. Дякую вам за те, що проявили таку ініціативу. Ми з вами зібрали, щоб обговорити ряд тих питань, які турбують кожного з представників різних федерацій, але всі ми об'єднані одним – нашою метою – це популяризація спорту. До присутніх у залі долучилися і спікери з Києва, щоправда, онлайн. Зокрема, представники Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту, президент Національного олімпійського комітету та інші. Дякую вам за підтримку спорту і вас реально тяжка ситуація. Усі учасники круглого столу проголосували однозначно за створення безпечних умов для проведення змагань, співпрацю федерації та місцевої влади. Сторони впевнені, це посприяє новим звершенням та розвитку спортивного майбутнього не лише Дніпропетровщини, а й України. Хто проти? Одноголосно. Дякую. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».